Випуск новин в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Шестеро дітей народилися впродовж доби у Хмельницькому. З них троє дівчат та троє хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 650 грамів, найбільша – 3 кілограми 500 грамів. Індійські танці та кіно покажуть у Хмельницькому цієї неділі в рамках Днів Індії. Такий захід в обласному центрі відбуватиметься вперше. Про це нам повідомила головний спеціаліст управління економіки Хмельницької міської ради Марина Дудар. Танцюватимуть індійські танці на майданчику біля кінотеатру Шевченка, а кінопоказ стрічки відбудеться у самому кінотеатрі. Завітає до Хмельницького й посол Індії в Україні Маноч Кумар Пхарді. В обласному центрі він презентує власну книгу. Презентація книги проходитиме в книгарні «Є», початок о 12-й годині. Також до індійської культури можна буде доторкнутися на майданчику біля кінотеатру Шевченка, де о 15-й годині будуть презентувати індійські танці. Це колектив, який ми запрошували з міста Тернополя, вони професійно займаються тими танцями. А о 15:30 відбудеться показ індійського кіно «Загадка». Запрошуємо всіх хмельничан та гостей міста відвідати наші заходи. Вхід до кінотеатру вільний. Сьогодні у Хмельницькому на військовому кладовищі відбудеться покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату з нагоди Дня партизанської слави. Його, нагадаю, в Україні відзначають щорічно 22 вересня. Започатковане свято указом президента у 2001-му задля вшанування партизанів і підпільників, які брали участь у Другій світовій війні. Більше про сьогоднішній захід розповімо у денних випусках новин. 9-й кубок з кульової стрільби майстра спорту міжнародного класу шепетівчанина Анатолія Онищука відбудеться в Хмельницькому 25 вересня, розповів президент обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. Змагання стартують о 10-й в тирі навчально-виховного комплексу номер 10. Будуть у нас практично усі навчальні заклади, це школи, коледжі міста Хмельницького. Також приїжджають із області, вже телефонували з Городка, з Летичева, з Шепетівки, ще з деяких районів це будуть з Колоса, деякі спортсмени. Будуть спортсмени, які будуть представляти свої населені пункти, будуть команди об'єднаних територіальних громад. Чекаємо десь, можливо, десь до 200 чоловік. Це змагання якби для аматорів, простенька вправа, три пробних і п'ять залікових, сидячи з опорою на лікті за столом. Це для того, щоб розвивати масовість, якийсь відбір проводити для набору в спортивні школи. 69-річний спортсмен-ветеран з Дунаєвецького району Володимир Копочинський став чемпіоном світу з гирьового спорту в групі учасників 66-69 років у Білорусі. А за багатолітню популяризацію виду спорту він отримав нагороду від Міжнародної конфедерації майстрів гирьового спорту. Щойно повернувшись з чемпіонату світу, спортсмен знову зібрався їхати на змагання, цього разу в Харків. У нас на Україні дозволяється піднімати в такому возрасті ветеранів 16 кілограм. А якщо міжнародна конфедерація проводить, міжнародна, це вже ясно, що весь світ приймає участь, то там дуже строго страхуються, дуже повинно бути медичних печатів багато. І тільки 10 кілограм в такому возрасті, як я зараз в даний час виступаю, 65-69 років готуюся після цих змагань високого рангу. Їдемо в Харків буквально сьогодні. Я там думаю також здобути золоту медаль. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 1-й годині. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!